Привіт, друзі! Уряд Польщі планує вести додаткові обмеження щодо карантину в Польщі, тому, щоб не пропустити найголовніше, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали. Хотів би вам, друзі, повідомити на початку, що, як я і повідомляв в моїх попередніх відео, що тепер Польща ділиться на жовті та червоні зони. Ну, і, звичайно, є. В червоній і в жовтій зоні певні обмеження, і уряд зараз розглядає нові концепції, в яких йде мова про те, щоб заборонити повністю проводити весілля, чи в жовтій, чи в червоній зоні, навіть при обмеженій кількості людей. Також, друзі, якщо ви пам'ятаєте, що раніше на початку карантину були закриті стадіони для вболівальників, не можна було піти на концерт або ж у кіно, або ж до тієї ж галерії, тобто до. Торгового центру, то це може повернутися, і це буде стосуватися всієї Польщі або ж окремо червоних зон. Також друзі, їхня концепція говорить про те, що карантинні додаткові обмеження можуть торкнутися і навіть. Шкіл, але школи напевно будуть закривати в останньому порядку, тобто в останню чергу, і буде дистанційне навчання. І буде, друзі, це дистанційне навчання для дітей, яким виповнилося понад 12 років. На мій погляд, дуже смішне трактування уряду Польщі про те, щоб закрити алкогольні магазини, в тому числі на АЗС, тобто на заправках, після 1900. Тобто вони фактично будуть працювати до 7-ї години вечора. Я не знаю. Як це повпливає на коронавірус? Але напевно алкоголь дуже сильно лікує від коронавірусу, і вони просто хочуть обмежити це і просто продавати уже антисептики, за допомогою яких ви б і повинні захищати себе від коронавірусу. А що ви думаєте, друзі? Прошу залишити вашу думку в коментарях під цим відео. Також, друзі, в уряді обговорюється про те, щоб ресторани паби. Клуби нічні працювали лише до 9-ї години вечора, і пізніше вже закривалися, і це незалежно від дня тижня. І хочу друзі додати, що це не тільки Польща придумує ось такі додаткові карантинні обмеження. І, взагалі, на засіданнях Ради Європейського союзу про такі обмеження говорять і інші країни. Тому що буде пізніше, я вам повідомлю, адже це тільки концепції, які будуть впроваджені і вже. На 100% затверджені всього за декілька днів. Тому щоб не пропустити цю інформацію, обов'язково підпишіться на канал, і я вам обов'язково повідомлю про ці зміни. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.